Після присуду підсудні зазвичай признавалися і дякували суддям за виявлену ними справедливість. А до начальників народ не любив неповаги і поважав порядок. Вартові затримали Ульріку і повернули її під браму. Судді були приголомшені і збентежені. Вони навіть не відразу збагнули, як слід реагувати на таку поведінку. Не подякувати. Ще й навіть голосно плакати, неначе судді її скривдили. Один із суддів зауважив, що така Ульріка одна може через свою невихованість дощенту зруйнувати престиж усієї судової системи. Другий додав, що від істоти жіночої статі нема чого чекати якогось пошанівку. Третій скрушно визнав, що, судячи з усього, суд припустився прикрої помилки. Навести любовні чари на шляхетного лицаря могла тільки відьмачка. Тому Ульріку належало й карати, як відьмачку, тобто спалити з верхівки гори.
затримався саме там, при кінці вулиці. Неначе з неруху полоскочимо туди його матері. Згода? Згода, невельми злагоджено відповів йому хор чоловічих голосів. Один тільки вчитель біля вікна спробував був щось зауважити Невлад, чи то уточнити, чи заперечити, але його слухати не стали. Учитель був не тутешній, та ще й молодий. Пив він мало, певно, ощадив гроші, що, звісно, мало кому подобалося. Всі у корчмі загомоніли гучно.
люди густо обліпили Каменюку. Взялися дружно, хоча трохи безладно, заважаючи один одному. Всім кортіло показати силу, виявити старанність. Так сильно за довгі роки зненавиділи вони цю проклятущу брилу. Ті, що були з лопатами, почали підкопувати її спіднизу, щоб підсунути важелі лаги. Інші підрівнювали кам'янистий ґрунт, попритно і рішуче вправлявся з довгою жердиною лагою. Їм допомагали інші. Досі все тривало досить успішно. І вчитель почав сумніватися у власних попередніх сумнівах. Могло статися так, що й він помилявся. Він уже знав, що наука, навіть математика, часом давала збій. Правда, міркування здорового глузду також не були на їхньому боці. Але, можливо, бракувало і здорового глузду та людям. Та на схилі, наче вперше щось не залагодилось. Коли вони дружно напружилися по черговій команді корчмаря, камінь не зрушився. Тоді корчмар закричав голосніше, навіть вилаявся. Вони знову вперлися ногами. До судоми напружили м'язи, та камінь тільки трішки піднявся і знову ліг на своє місце. Вчитель розгублено зиркнув уперед і миттю все зрозумів. Відбувся якийсь блиск.
Кар. Із його рота стікав струмочок крові. Це було дивним хіба лише на перший погляд. Не витримав найдужчий серед них. Але, може, він саме тому і надірвався, що був найдужчий? Мабуть, окрім сили, треба мати ще й голову. А з головою у молоткаря були певні проблеми. Підмайстра відтягли з-під ніг, щоб не заважав. Доки там двоє чоловік намагалися надати йому допомогу, інші з усієї сили... «Можеш!» – визвірився корчмар. «Заб'ю!» «Забивай!» «Застрелю сьогодні ж!» «Стріляй!» Пастух знесилено відкотився з-під людських ніг і понуро сів осторонь. На його місце біля каменя заступив коваль, чорнобороде обличчя якого було мокре від поту, а може й від сліз. Його помічник-молоткар унизу, здається, сконав. Коваль затято мовчав, але біля каменя одразу йому покотитися назад.
з-під пихачів. З ним погодився другий. Та не варто було й починати, не подумавши. Все згідно з законами життя. Якщо